Єбать мой лисий череп. Вгадайте, про кого я зараз? Про Діму Гандона. Е, от, от його визначення і називається Консерва не те, щоб е, вскрилася, вона вибухнула яскраво. Блять, феерично, Поклонська, Гіркін. Е, от, є ще був один лисий, і, і його е, прізвище було е, Бузина. Я ні на що не натякаю, але про це вже написав Сергій Грішин на своєму телеграм-каналі, оскільки ми з ним кінти корішуємо, то е, Грішин написав, що дуже просту е, штуку. Що наступне інтерв'ю Дмитро Ілліч візьме у дуету Ігіві Моторола. Е, просто так вийобуватися, як це робить е, е, товариш Гандон, е, це дуже небезпечно в українських реаліях. От просто небезпечно. Спочатку йому не сподобалося там проспект Степана Бандера. Це ще можна списати, він там щось почав чмякать, хуякать, оце от все. Нікому не потрібні аргументи, тому що в нього немає насправді аргументів. Бандера йому в Мацу не насрав, і тому не треба одразу так от стартувати. Діма, ну подивись на себе, блядь, от ти ж просто гімно насране. я тебе ніколи не чіпав, поки ти не поліз в залупу сам. Е, зараз ти з е, мішком, от все. Що ти городиш, блядь, де ти, де ти це все береш? Тебе взагалі, блядь, голова є? От є голова чи нема? Вона в тебе лиса, блядь, Ти любиш фотографуватися з усякою хуйньою. Тянеш сюди, блядь, по-русски. Ти... Собака-барабака собака треба назвати твою програму. Ти ж, блять, облизуєш холодними губами, блять, ванну стілуєш, блядь. Кого на цей раз? Я не дивився, дивитися не буду. На, а не перегляд. Гіркіна ти, блять, поклонською. Ти й банувся уже, блять, взагалі відбитий. Смішко він тягнув. Смішково чого СБУ, блять, нехай він тобі розкаже, що, ти, блядь, тюрмі тепер маєш сидіти. Читай, блядь, кримінальний кодекс, правда, там так у нас все розмито, у нас же ж війни ж нема, у нас збройний конфлікт, це хуйня. Але ну, от шкода, я процитую, мені добрі люди переслали. Значить, державна зрада, є така стаття, та, що державна зрада це, це шкода суверенітету, територіальній цілісності та незалежності, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеці України, перехід на сторону ворога в умовах воєнного положення або в період. Збройного конфлікту у нас же просто не визначено. Ні збройного конфлікту, воєнного положення нема, блядь. В принципі, зеленка сказав, що та ви що, щоб ми з Росією воювали? Ну це ж взагалі. Вообще... Але, блядь, ну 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 туп. Я вже скільки можу пояснювати, що треба дати юридичне визначення для того, щоб таких як Гандон притягати до кримінальної відповідальності. І це карається позбавлення волі від 10 до 15 років. Малувато, блядь, пожиттєве в такому випадку. У ну, Гіркіна він інтерв'ю блядь, бере. Знаєте, я от згадаю одну ситуацію, одну ситуацію, коли на громадському е, такий е, верховний діяч Укрворонпрому тепер Мустафа Наєм, е, з'їздив з, е, е, з, з Кутєповим у ЛДНР тоді е, в супроводі е, цього великого миротворця е, імені Медведчука. І так, приїхав, і знаєте, це ж, Мустафа б не був Мустафою, каже: а от нам запропонували записати інтерв'ю з Захарченком. Що ти про це скажеш? Я йому тоді сказав, ти що їбанувся, блядь, який Захарченко, Мустафа. Те, що ви з'їздили, вирішили там повернутися, тобто ви, ви повернулися неушкодженими, ви ж не такі їбануть, як Настя Станко, яка полізла на підвал, практично самостійно. Їй сказали, туди не ходи, а вона, блядь, прийшла в... після цього з людиною стається просто щось неймовірне. Так що, Гандон, він і є Гандон. Припиніть його, множити, припиніть це все коментувати. Читаю новини останнього часу, що СБУ розслідуватиме значить, не лише Державну зраду Кучми і Єрмака. А офіс генпрокурора долучить до розслідувань проти Росії інтерв'ю Гордона з Гіркіним. Гордон тягнув, я вже казав про це, Гордон завжди тягнув русскомірне гімно сюди, брав оце інтерв'ю, вилизуючи блять, сраку. Кунілінгу зробив він, наче, Поклонський, рімінг робив, блять, Гіркіну. Ну, збоченець. Я розумію, як це панін, да? той, що хуй собак смокче, блядь. блять. Гордон, очевидно, брав, це були перші уроки. Як це все робити? Але хочеться сказати окремо про медіаблідію. Це називається медіаблядство. Те, що робить Савік, те, що робить, робить олігархат в Україні, це називається медіаблядство. Гордон так красиво сказав: все, я на каналах Медведчука виходить не буду і під блядь, на наш Мураєва. Чувак, алло, ти взагалі з якої планети прилетів? А, ну в принципі, ми з цього почали. що їбать лицей череп. Е, називається е, Діма Гандон довго йшов до успіху, і ось він до нього прискакав. Хіба що е, сумнівний є бонус, тому що е, тому, що сумнівний, тому що е, ну, тому, що так. Ну ви розумієте, я, не треба щось зайве пояснювати, щось говорити. Воно е, притомним людям і так зрозуміло, що нормальні люди так не роблять. Не можна взяти інтерв'ю у Гіркіна, не треба, блять, мені зараз розказують про стандарти BBC, блять, про те, що якісь журналісти брали інтерв'ю у саме Бен Ладена. У саме Бен Ладена не брали інтерв'ю е, ті, е, хто е, за ним полював. Тобто брати інтерв'ю у ворога, ну, подивіться, прекрасний, прекрасний прекрасний фільм про Ганнібала Лектора, як він вирізає мозок там у поліцейського. Їсть його і. Це прекрасно. Ну, от, от так, так чинять в Україні. Гандон, він просто ментально от він в Радянському Союзі. Якщо йому там дуже подобається це його вибір, але не треба мені його нав'язувати, тим більше відбулася декомунізація і ніби війна Сьомий рік. А товариш Гандон холодними губами цілує в сраку. І в пісічку, якщо замовлять, покидьків, які вбивали, які зайшли в Україну або зрадників. Тобто нас не лякає війна сьомий рік. Саме тому ми не вживаємо заходів безпеки, як оголошення воєнного стану, що було б необхідно, як би ви до цього не ставилися. Це не значить, що вам треба всім йти в окопи і мені теж туди лізти, але є констатація юридична того стану, з яким ми перебуваємо з Росією. Тому що це тягне за собою наслідки відповідні, зокрема, притягнення до кримінальної відповідальності того самого Діми Гандона, який вступає в колаборацію зі зрадниками і ворогами. Війна не турбує. Чов Та ж там, ми ж отак якось. Ну, в принципі, я все сказав. Це насправді були рибки про загрози. Хто тут прийшов? А знаєте, навіть зараз буде вам камінь. Ну, йди сюди. Давай, Тишико. Ну, давай хоп. Це Тоша. Так, і у мене алергія на котів. Це не мій кіт, але він тут. Це такий напад няшності у нас. Так що, Ташико, все нормально? Хорошо. Все, я бажаю вам притомності. Дивіться нас. Дякую вам за те, що ви нас утримуєте фінансово. Це дуже серйозно. Не забувайте ставити лайки. Не забувайте підписуватися. Дуже вас прошу підписуватися. А вам. Вам притомності здоров'я і, і щоб з вами все було гаразд. Ну і з нами так само, з усіма. Ми ж тут живемо, ми ж не медіа, блядь, ми ж не зайди якісь. Не всеремось.